7 тонн м'ясних консерв отримала сумська громада завдяки співпраці з першим гуманітарним обласним штабом та департаментом АПК, що дало змогу сформувати 3200 державних продуктових наборів. Попередньо видавалася категорія 75-80 років, потім ми планували якби поступово по 5 років зменшувати ці категорії і далі попрацювати, якби забезпечити цими наборами всіх категорій пенсіонерів. Однак, для того, щоб забезпечити видачу категорії 70-75, це повинно бути, ну, по обліку, які перебувають за нашу інформацію, це 13 тисяч наборів. Інша вікова група 65-70 – це ще 17 тисяч наборів. Тобто у нас великий об'єм пенсіонерів. І тому робочої групи, враховуючи той об'єм, який ми отримали, зафасували. Зараз от ми вже позавозили на заклади освіти ці продукти, всі компоненти для фасування. Сьогодні-завтра заклади освіти з власними силами зафасують ці набори, складуть їх відповідно до вимог. Буде знову ж таки два пакети буде на одну особу, це буде один набір, який буде видаватися на видачі. Видача продуктових наборів для сімей, у яких є діти до 3 років, відбуватиметься з 19 по 23 вересня. Набори будуть видавати лише мешканцям Сумської територіальної громади у 10, 23 та 7 школах. Для отримання продуктового набору потрібно з собою мати свідоцтво про народження дитини та паспорт або ID-картку з витягом про місце реєстрації. Ті особи, які вже отримали набори, як багатодітні, малозабезпечені, там, інші категорії, які ми давали, там, які виходять дітей з інвалідністю, тобто був перелік яких попередніх категорій, вони вже отримали цей набір, другий раз цей набір не отримують, тому що це набір, звертаю увагу, це державний набір, це не гуманітарний набір. Бувають видачі наборів, які відбувалися в деяких закладах освіти, але вони були гуманітарними. Дотримуватись заходів безпеки та не створювати ажіотажу у перші дні видачі закликав містян Станіслав Поляков. Набори будуть видаватися з 9 до 16 години в 3 пунктах видачі – 7, 10, 23. Під час повітряної тривоги видача буде призупинена, тобто черга буде жива черга, але видача буде призупинена, будуть оголошені, де найпростіше укриття знаходяться, люди повинні, тобто школа буде закриватися, видачі не буде. Після тривоги поновиться видача, думаю, за 5 днів ми впораємося і видамо ці набори. Також хочу звернути увагу про те, що, знаєте, вже ситуація з ковідом у нас в місті поширюється, вже і лікарі про це говорять, тому будемо звертати знову ж таки увагу на масковий режим, на безпечну дистанцію. Це головний пріоритет, який треба також, щоб були дотримані під час видачі наборів. Виробник продуктів та форма пакування у наборах може відрізнятись, але перелік продуктів та їх кількість однакова та затверджена Офісом Президента. Це державні набори, які повинні чітко відповідати вимогам. У нас буде в наборах, знову ж таки, нічого не змінюється, можуть змінюватися там деякі були крупи, може змінитися там печиво, може бути зущенка не в ЖБ банках, а в поліетиленових таких пакетах, печиво може бути там іншого виробника і буде не стільки пачок, але менше, але є вага, яка повинна відповідати. Це кілограм цукру, кілограм борошна, дві крупи, кава, печиво, 2 до 2 кілограм консерви, 2 кілограма теж там відхилення є, звичайне молоко, олія, макарони. Тобто ці приблизно такі перелік товарів, він буде в усіх наборах. Представники Міжнародного благодійного фонду «Інноватор Хелп» передали воїнам ЗСУ позашляховик. Фонд за час своєї роботи постійно допомагає українським військовим медикаментами, амуніцією, автомобілями, генераторами та іншим. Це та допомога, яка була, є і буде. Це дійсно, ми дійсно отримуємо задоволення від того, що ми можемо робити такі добрі справи, як для самих Збройних сил, так і для народу України, який скаже дякую як Збройним силам, так, можливо, і нам, як Міжнародному благодійному фонду. Постачати українській армії все необхідне сьогодні – головна задача не тільки держави, а й всіх небайдужих українців та благодійних організацій. Лише міський бюджет Сум виділив більше 200 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ та батальйонів територіальної оборони. Але потреби військових в техніці під час воєнних дій залишаються актуальними. Ми вдячні благодійному фонду «Інноватор Хелп», який нам постійно допомагає. Це не перший їх автомобіль, який вони передають. Вони також нам допомагають іншими речами, які потрібні на передовій. Президент фонду Вадим Ващенко запевнив, що «Інноватор Хелп» і в майбутньому буде допомагати бійцям ЗСУ і по можливості забезпечувати їх усім необхідним.
15 вересня у Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка відбулися урочисті церемонії по святу першокурсників і студенти. Кожен мав чудову нагоду познайомитися з структурою свого навчального закладу. Серед представлених три факультети – фізико-математичний, який за рейтингом громадських організацій посідає одне з перших місць у системі національної освіти. Природничо-географічний – фундаментальні знання з біології, географії, хімії дають змогу студентам здійснювати наукову діяльність в провідних організаціях України та Європи. Іноземної мови та слов'янської філології. Завдяки співпраці з закордонними вищими навчальними закладами студенти мають можливість у живому спілкуванні з колегами вивчати якісно іноземні мови. Серед презентованих чотири навчально-наукові інститути – історії права та міжнародних відносин, які співпрацює з навчально-науковими установами України та інших держав. Культури і мистецтв, де здійснюють підготовку висококваліфікованих кадрів, які працюють на ниві мистецької освіти. Фізичної культури, який є провідним навчально-науковим і спортивно-методичним центром Північного регіону України. Педагогіки і психології, у складі якого 7 кафедр, лабораторії гендерних досліджень і наукові лабораторії. Випускники працюють у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах, службах у справах дітей і молоді, кризових центрах та установах соціального захисту. Для психологічної допомоги та підтримки студентів на базі університету функціонує психологічна служба, де працюють практичні психологи та соціальний педагог. Кожен має можливість долучитися до секції спортивного виховання, відділу самоврядування та багато іншого. У цей складний для нашої країни час є ті, хто не повернулися до навчального процесу. Студенти, випускники, викладачі університету, хто з першого дня повномасштабного вторгнення пішов боронити нашу країну. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. Традиційно з посвятою в цей урочистий день першокурсників привітав ректор університету. В цьому році серед першокурсників у нас 650 осіб, які вступили на 40 бакалаврських програм. Це трішечки менше, ніж було у минулому році, але враховуючи цей складний час для нашої країни, воєнний стан, я вважаю, що Міністерство освіти і науки України вчасно зробило ті вимоги, спростивши ваш вступ до закладу вищої освіти, і ми змогли сьогодні набрати такі, я скажу, багаточисельні для сьогоднішнього часу перший курс. З початком навчального року для першокурсників розпочинається цікавий період студентського життя, у якому відкриваються все нові горизонти. Я вступила на спеціальність логопедія. Мені дуже подобається ця спеціальність, я дуже люблю діток, я хочу робити їхню мову найгарнішою. СМДПУ я обрала, тому що мої вчителі тут навчалися, і я хочу, так сказати, йти по їхніх стопам. Безумовно, відповідальна місія – вибір майбутньої професії. І цей крок має обов'язково бути свідомим. Адже обирати, де здобувати майбутню професію, можна було між декількома вищими навчальними закладами. Обрала СУМДПУ по рекомендаціях вчителів та знайомих, того, що він славиться великим, гарними спеціалістами, виходять з цього університету. Були також варіанти в Полтавській, але все-таки пріоритет я більше хотіла сюди, тому що я Сумської області, мені дуже подобається цей вуз. За майже 98 років Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка здійснив підготовку більше 100 тисяч висококваліфікованих фахівців. Найбільший прийом у нас завжди був – це фізична культура і спорт, середня освіта, фізична культура, фізична терапія, ерготерапія, дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, англійська мова. Ось такі спеціальності. В цьому році також і українська мова, література, історія, археологія. Професійний, дружній колектив вишу продовжує і у цей воєнний час робити свою справу, надаючи безцінні знання на шляху до професій, які будуть затребувані і в майбутньому. Мій університет – моя гордість. Тож долучайтесь і до цього. І допоможе вам в усьому ось цей ключ. Він символічний. Але він завжди буде з вами і буде відкривати будь-які двері, які тільки існують. Бо ваші знання, які ви тут отримаєте,
допоможуть вам це зробити. Привітав зі святом присутніх представник відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області та вручив подяку студенту спеціальності інформатика Литовченку Денису. Для виконання тих завдань, які поклала держава на кіберполіцію, на захист кіберпростору, на підвищення кібергігієни і взагалі свідомості всіх, хто користується гаджетами, про корисність їх, але й про ті виклики, які трапляються у зв'язку з їх використанням, небезпечні випадки. Зрозуміло, що ми для цього залучаємо всіх своїх партнерів. І завдяки налагодженій співпраці, завдяки керівництву університету, нам було визначення напрямки можливої взаємодії. Вже ряд проєктів реалізовано, всі знають. Я можливо, вже з деякими з вас зустрічався. Ми презентували і програму «Мрія», яка направлена на блокування ворожого контенту в інформаційному просторі. Також гру «Чемпіони кібербезпеки», яку розроблено в рамках спільного меморандуму про співпрацю як з університетом, так і з громадською організацією «Лігою сучасних жінок», яку ви також, можливо, вже знаєте. І зрозуміло, що викликів ще більше становиться, ще більше напрямків взаємодії визначається, і ми для цього звертаємося до таких шановних партнерів, як Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка. Сумський державний педагогічний університет – це велика і дружня родина, де народжуються нові кваліфіковані спеціалісти, де кожен може реалізувати себе, починаючи вже з першого курсу. Адже саме студентські роки – це той час у житті людини, коли відбуваються найяскравіші відкриття, а бажання рухатися вперед змушує досягати ще більших успіхів. Як ви бачили в сьогоднішньому заході, студенти зібралися, це представники різних факультетів, з великим задоволенням, незважаючи на повітряні тривоги, у нас є дуже гарне сховище, дотримуючи всіх правил безпеки, це найважливіше, ми спускались в бомбосховище і весело, дружно танцювали, співали, тобто, знаєте, намагалися просто відволікти дітей від такої ситуації, яка є. Тому ми і надалі будемо продовжувати працювати в такому режимі, збиратися маленькими групками, щоб не наражати дітей на небезпеку, але працювати в національно-патріотичному плані, моральне виховання, у нас культурно-мистецька діяльність завжди була на першому плані, і далі ми будемо продовжувати йти в цьому напрямку. Навіть сьогодні, у надзвичайно драматичний час, коли ми відчуваємо ці потужні виклики, пов'язані з військовою агресією, ми продовжуємо реалізовувати головні завдання культури, а саме нести емоції, враження, почуття людям. І для цього наші викладачі продовжують навчати прекрасних вокалістів, музикантів. Нехай поки що освітній процес здійснюється дистанційно в більшості випадків. Ми організовуємо різноманітні проєкти, результати яких можна побачити у соціальних мережах. Особливий святковий настрій створила концертна програма, в якій взяли участь викладацький склад і студенти закладу. Талановитим та глибоким виконанням вокальних і хореографічних номерів вони торкнулися найтонших струн душі, зворушили серця, об'єднавши залу почуттям патріотизму та любові до України.